Створюю я плідус, Бог каже. Спокій, спокій. Далекому і близькому, говорить Господь. І оздоровлюю. А ті несправедливі, неправдиві, неправедні, як море розбурхане, коли бути спокійним неможливо, і коли води його багно і мул викидають. Для безбожних спокою немає, говорить Господь, для безбожних спокою немає. Ми сьогодні поговоримо про те, що благодать, це теологія благодаті урок, ми говоритимемо про те, що благодать – це відпочинок. Суть благодаті – це відпочинок в Бозі. Божий відпочинок. Через те ми переходимо з вами вже просто до Євреїв 4 розділ. Сьогодні у нас субота, шабат. Це відпочинок, це не просто день, це стан відпочинку. Коли не ми творимо, Бог творить все життя для нас. Бо колись про день сьомий Бог сказав отак, і Бог відпочив сьомого дня від усієї праці своєї. А потім ще сказав, а до мого відпочинку оці от вони не війдуть. Як ми тільки що читали, для безбожних відпочинку немає. Немає ні спокою, ні миру, ні відпочинку. Шалом – це слово, яке охоплює всі ці поняття. Мир, спокій, відпочинок – не смерть, це не мертвий спокій. Це живий спокій, коли я відпочивши, це коли ви прокидаєтесь вранці для дня, щоб жити. Це як в дитинстві. Нам потрібно весь час згадувати дитинство, тому що Христос нам дітей поставив приклад. Вони ще не змарнені, не перепрограмовані цим світом. Подивіться на дітей, він каже. От так треба вірити, як вони. Їх ще світ не встиг змарнити. Дитина встає вранці, щоб жити. Як було в цьому фільмі. Вставайте, сер, вас ждуть великі діла. Встаємо в повні життя, відпочивши. Не недоспання, що знов проспав. Ні, ми прокидаємося, тому що ми виспались, ми більше нам не треба. Та як пастор казав, повикидав всі годинники з хати, щоб вони не керували моїм життям. Я маю відпочити, тоді я прокинусь. Ми прокидаємося тоді, коли ми відпочили. І тоді ми встаємо повні енергії для того, щоб жити цей день в повноті з сили. З позиції сили, а не з позиції втоми. Це шалом. Шалом. Мир. Ми маємо спокій. Ми можемо все, що хочеш. Ми повні сили. Да любе. Ми не боїмося нічого, ми повні сили. Це шалом, це субота. І Бог каже, людові Божому залишається суботство, спочинок. 4.9 євреїв. Вам, це ваш спадок, бути відпочившими, жити в цьому відпочинку, в повноті. Бути повними сил, повними життя, повними здоров'я. До речі, люди хворі, вони завжди не відпочивші. Вони завжди не відпочивші. Це стан постійного невідпочинку. І Бог каже, для безбожних немає відпочинку. А це слово шалом, я через то це сказав. Воно вміщає в себе відпочинок, спокій, мир. Подивіться, якось собі покопайте в слівничку. Там є ще й більше цих понять. Ми тут не можемо про все на уроці поговорити. Це тільки думки, щоб нанизати вам апетит до цієї теми, щоб ви могли пізнавати це. Ви думаєте, ми зараз про весь відпочинок чи про все про благодать поговоримо, навіть на всьому цьому курсі? Ми не зможемо. Біблійна школа, підручник з теології, якщо вам вдасться його приклад, це тільки для того, щоб ми отримали інструментарій і апетит до того, щоб пізнавати Бога все наше життя. Це тільки поміч для того. Ви не думаєте, що тут ви можете все осягнути. Ви тут тільки отримуєте напрямки. Де це шукати? Як воно зроблено? Який Бог? Щоб ви знали, куди дивитися, де шукати.
Я вам кажу, слово шалом – це не просто мир, це не просто спокій, не просто відпочинок. Поговоріть з євреєм, побачите його очі зразу. Вони коли кажуть шалом, це поїдь, воно навіть звучить по-іншому. В них це на рівні генетики, це поняття вписано. Шалом. Це слово не перекласти на українську мову одним чи двома словами. Воно більше. Це Божий відпочинок. Не мертвий, дуже живий, повний енергії і сили, стан спокою, багатого. Це коли людина живе спокійно. Коли вона жила спокійно останні 20 років. Уявіть собі таку людину, яка не переживала ні за що 20 років. Вона інакша та людина. Уявіть собі істоту, яка не переживала останні 6 тисяч років. Він інакший. І коли людина наповнена Божим Духом, ви чуєте це на запах, образно кажучи, ви відчуваєте це. Згадайте, ви бачили людей, які ходять з Богом там 10, 20, 30, 40, 50 років. Чому ми бігаємо за ними? Бо в їхній присутності ти чуєш, що він був з Богом багато. Той шалом, з них довкола них аура, та я використаю це слово, дух. Це не аура, це дух, перепрошую. Дух довкола них спокою. І не просто такого, що як Будда там сидить і все йому там хорошо. Все, ні на що не звертає уваги. Ні, все порішено. Все вже дуже давно, останні 20 років було все хорошо. Чому? Бо Бог на престолі, в моєму житті. Все добре, не лякайся, чи рідко вона. Сподобалось відсудати вам царство. Ви там тішитесь, що демони вам коряться. Хлопці, саме важливо, що ваші імена написані на небі. Дуже важливо. Так що у вас вже все гаразд, у вас давно вже все в порядку, ви просто ще не знаєте. У вас ще дурять, але у вас все в порядку, не треба ні за що переживати. Коли ви починаєте пізнавати цей мир, це те, що він тут каже. Попильнуйте війти до відпочинку. 11 вірш, Євреїв 14 розділ. Отож, попильнуймо війти до того відпочинку, який вже є наш. Людові Божому залишається це в спадок. Суботство, відпочинок в Бозі. Відпочинок в завершеній роботі. Все вже зроблено, всі перемоги здобуті, всі діла для нас приготовлені на кожен день. Чого ж ми цього то не пересвідчуємо, а? Чого останні 10 років в моєму житті виглядає так, ніби я їду по АТО, а? Чого це так? Що ж це тут таке понаписано? Може то брехня? Ні, не брехня, 11 вірш. Попильнуйте війти до того відпочинку. До нього треба війти. Він ваш, як закрита кімната. Відкрийте двері і зайдіть, і нарешті вже наїжтесь того холодильника. Він доступний, стоїть вже останні 10 років. А ти не віриш? Ти думаєш, ті двері не відкриваються. Ти думаєш, що Бог жорстокий. Ти думаєш, що то від Бога, то все, що відбувається в твоєму житті, що сатана наробив. Ти думаєш, що то Бог таке тобі зробив. Ні, то не Бог. То не Бог, то сатана зробив. Бо людові Божому Бог залишив суботство, відпочинок, в 9-му вірші, відпочивати з ранку до вечора. І все, що ми робимо у відпочинку. Як Павло сказав, я наробив більше всіх. Я написав пів нового заповіту. Правда, то не я написав. Не знаю, може Святий Дух постукає йому в серце, і як пастор сьогодні казав, щоб він не перевищив свого авторитету, сказав, Петро, я Павло. Та не я, то Боже благодать мені зробила. Але не переписував. Написав зликнув. Так, я написав так, тому що воно мало бути написано. Бо кожен з нас падає. І самі ті, кого роблять великими і статуями падають, вони такі самі, як і ми. Царі і священники. Це не вони великі, це ми не маленькі. Ми нічим не менше Павла, Петра. А Ісус сказав, що ви зробите більші діла, як я зроблю, якщо ви мені вірити будете. Ісус сказав. І це Ісус сказав. Ви можете зачеркнути то у своїй Біблії, вирвати ту сторінку, будь ласка, то ваше діло. Но я знаю, я вам кажу, Ісус сказав, що ви зробите більші діла, ніж Він зробив. Зробіть з тим, що хочете. Я не знаю, що ви з тим зробите. Но я знаю, що Ісус Спаситель сказав, той, хто мої учні, вони підуть моїми слідами, вони зроблять те, що я роблю.
І більше того зроблять, бо я йду до Отця. А ви ще не йдете, ви ще тут лишаєтесь. У вас ще є дні, в яких ви можете зробити більше, ніж я зроблю. Якщо ви будете за мною слідувати, ви обов'язково то зробите. Знаєте, що він так сказав? Тому що він бачив план. Тому що він знав ті всі діла, наперед приготовлені для нас, що в Ефесян 2.10 написано, він бачив ті фоліанти, понаписувані. На небесах з Господом, сам писав. А Клавдій, оце його стелаж, оце він буде робити. А Ігор Степанович, оце його стелаж, оце він буде робити. Що це, Господи? Це план на життя Ігора Степановича. Якщо він буде мені вірити, він буде робити то. А в наступному році буде робити оцю стопочку, а в наступному році оцю стопочку. А це що? А це його нагорода, яку йому приготував, якщо він буде це робити. Тому Христос сказав, зробить більше, ніж я. От такі стелажі з тими кресленнями всіма. Ефесян 2.10. Бог наперед приготував нам діла, щоб ми в них перебували. Отож, він каже, попильнуйте увійти до того відпочинку. Бо хто? 10 вірш. Бо, тому що. В Божому слові важливо кожне слово. Кожен прийменник і прислівник. Кожна кома. Кома, значок кожен. Ком там нема в оригіналі. Ми знаємо. Кожнісіньке слово. Він каже, бо, тому що. Тому що хто війшов в його відпочинок, той відпочив від учинків яких? Своїх відпочинків, своїх вчинків. Це не значить, що ми лежимо трупом на дивані. Як багато хто думає, що там відпочинок віри, просто вірити це, ти будеш лежати інвалідом. Дурна твоя голова. Ми відпочиваємо від своїх вчинків. Ми не робимо людських вчинків. Ми робимо Божі вчинки. Ті діла, що Бог для нас приготував. Відпочив від учинків своїх, як і Бог від своїх. Отож, попильнуймо війти до того відпочинку, щоб ніхто не потрапив куди? 11 вірш. В непослух, дорогенькі, не відпочивати в Бозі, не бути повним цього життя, не робити Божих вчинків, а займатися своїми ділами – це бунт проти Бога. Це не послух до Творця Всесвіту. Це не просто так, варіанти якісь, що, той розділ я читав, там я щось там чув про якесь суботство, нічого, почитаємо щось інше сьогодні, займемося. Ні, це бунт проти Бога. Ми минулий раз говорили, Бог буде вам противитись. Все ваше життя і ніякої благодаті не буде в вашому житті. Кінчиться тим, що ви будете казати, що Бог тільки після смерті нам дасть. Якщо ми будемо бунтувати, якщо ми не війдемо в його відпочинок. Дивіться, щоб хтось не потрапив у непослух за прикладом тих людей, що Бог сказав, вони не війдуть до мого відпочинку. Будуть як море розбурхане, і багно і мул буде висипатися з їхнього життя. Якщо ви пізнаєте себе в тих словах, що ваше життя як розбурхане море, і багно і мул висипається звідти, то от чому. Бо Бог противиться. Бог противиться тим, хто не слухається його. Тому що непослух – це бунт, це те, що зробив сатана. Це гріх? Це не просто гріх, це повстання. Це Майдан проти Бога. А ми не хочемо, а ми не будемо, а ми будемо по-своєму. А ми по-українськи не понімаємо. Хорошо. Бог гордим противиться. А смиренним дає що? Благодать. Дивіться, чому ми про це сьогодні говоримо. Я сам здивований цим, тому що це про це мова. Далі. Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від всякого меча обосічного, проходить до поділу нашої душі і духа, суглобів і мозків, і воно здатне розсудити думки і наміри наших з вами сердець. Боже Слово може це зробити, якщо ви хочете. Воно може розсудити думки. Це Євреїв 4.12, я зараз читаю, це дуже знаменитий вірш. Боже Слово живе і діяльне. І немає створіння, щоб сховалося перед ним. Якщо ви перед ним, ви не сховаєтесь. Бог вам відкриє все, як є, бо ви тільки хотіли стати перед Божим Словом. Бог вам все розкаже, що так і що не так в вашому житті. Тому що ніхто не сховається, якщо ви перед Божим Словом.
Нема створіння, що сховалось би перед ним, але все наге і відкрите перед очами його. Ви знаєте, він не погрожує в цьому вірші, це обітниця. Все Бог знає, як поправити в вашому житті. Він знає все, як виправити. Він знає кожне місце, де що не так, аби ви прийшли і стали перед його словом. Він бачить, він розуміє, він вам розкаже, аби тільки ви прийшли. Ніхто не сховається. Він розділить, що у вас душевне, що духовне, що там треба в сім'ї, що там треба на роботі, що треба в особистому житті, як треба читати Писання, як любити Бога. Він все вам дасть, все відкриє, аби тільки ви перед ним були. І йому дамо звіт. Йому дамо звіт. Тому що якщо ми зараз не приходимо перед Бога в наших днях, то наступить день, коли ми мусили будемо стати перед ним, вже без вибору. І тоді всі наші порожні слова, всі наші порожні думки, всі наші порожні дні, всі наші порожні діла, а часом і роки, тижні і місяці, які були порожні від Божої благодаті, що з ними станеться? Згорять. Згорять. З димом підуть. Так що ж ти робив ті 20 років? Прокурив. Получається. З димом пішло. З димом пішло. І Бог каже, вони не втратили спасіння. Спасіння втратити не можна, бо то Бог зробив. Вони спасаються, да. Але навіть через вогонь. І виходить такий робокоп із вогня, весь підпалена після Божого суду. Волосся опалене, бровей нема. Ісус йому каже, що дореньке. Хух, каже, вийшов. І де твої діла? Пронесло. І очі треба буде опускати. Все згоріло. Там нічого буде сказати. Каже, що ми на останньому суді, на суді Білого трону, там, де Бог буде оцінювати наше життя, перепрошую, не суд Білого трону, суд Бема. Там грецьке слово, то урок. Грецьке слово Бема означає судилище, сидіння на якому